Я вам скажу просто: в Бога є план. У нього є план, який затверджений. І це план спасіння, благодаті через віру, тобто віра від слухання. І спасаємося ми вірою, а не хрещенням. Але ми маємо хрещення прийнято в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. В нього є план на зцілення. Покладіть руки на хворих. В нього є план на вигнання бісів іменем моїм будете виганяти бісів і демонів. В нього є план на благословіння. Благословені хто? Ті, хто має Дух Христа. І якщо ти не зрікаєшся істинне, перебуваєш в істині Слова Божого, це благословіння, воно супутнє з тобою на всіх дорогах твого життя. На роботі благословенний. Дома – благословенний. В трамваї їдеш, благословенний. Летиш в літаку — благословений, їдеш відпочивати, благословений. Ти благословений у всьому. Бога є план для кого? Та для тих, хто нове творіння. Він творить нове для того, щоб благословити це нове. Він творить нове, щоб дати і забезпечити силою і владою, щоб ми бісів виганяли, клали руки на хворих, і вони зцілялись. щоб ріки живої води текли з нас. З уст наших звучало Слово, яке говорить Христос. Він дає нам розум Христа. Він нам є, дає думки Христа. А це думки Божі. Він дає нам розуміння, що таке воля Божа. Не просто в очі наші молитися, нехай буде воля твоя і засинати з цим, не розуміючи, яка воля Божа, навіть не знаючи. Бог знає свою волю, ні, дорогенькі. Ми знаємо волю Божу, тому що її виконував Христос. Нам дана влада і сила, щоб протистояти і перемагати злого дьявола і все зло, яке Він дає. Якщо ви будете слова Божі, слухати цю Євангелію благодаті, цю істину і правду. Ви будете вражені справді цією простотою, яку дає Бог. Що складного в тому, що говорить Господь через Євангелію? Чуєте, але Він каже, що? Євангелія закрита. Для кого? Для тих, які гинуть.